«Відберіть у нього сокиру!» – волав Гуд. І, ймовірно, наш боєць почув його. Принаймні, збурнувши тулу, сер Генрі вхопився за сокиру, прикріплену до зап'ястя твали ремінцем із шкіри буйвола. Качаючись по землі і ледве дихаючи, вони билися за сокиру, як дикі звірі. Раптом шкіряний ремінець лопнув, і сер Генрі з величезним зусиллям вирвався з обіймів твали. Зброя залишилася у нього в руці. Мить, і він схопився на ноги. З рани на його обличчі струмувала червона кров. Схопився також і твала. Викопивши з-за пояса важку толу, він завдав Куртісові страшного удару в груди, але той, хто зробив кольчугу, досконало володів своїм мистецтвом, бо вона витримала удар сталевого ножа. З диким криком твала кинувся знову. Його важкий ніж так само відскочив від сталевої кольчуги, примусивши сера Генрі похитнутися. Твала, зібравши останні сили, попер на свого супротивника. Та наш відважний англієць випередив його і щодуху рубанув твалу сокирою. Схвильований крик вирвався з тисячі грудей, і сталося неймовірне. Здавалося, що голова твали зістрибнула з плечей і, впавши, покотилася під стрибом простісінько до ніг і гнозі. Ще якусь мить обезглавлений велет продовжував стояти. Кров била фонтаном з перерізаних артерій. Потім він важко гепнувся на землю, і золотий обруч зіскочив з його шиї і покотився по землі. В цей час сер Генрі, що надто ослаб від втрати крові, впав прямо на обруч. Через секунду його підняли чиїсь байливі руки. Обмили холодною водою обличчя. Невдовзі його великі сірі очі розплющилися. Він був живий. Якраз тієї миті, коли зайшло сонце, я підійшов туди, де в пелюці лежала голова твали, зняв алмаз мертвого чола і подав його Ігнозі. «Візьми його, законний королю кукуанів», – сказав я Ігнозі. Він увінчав діадемою своє чоло і, підійшовши до мертвого тіла, поставив ногу на широкі груди свого подоланого ворога і заспівав переможну пісню, таку прекрасну і водночас первісно дику, що я не в змозі передати її велич. Якось я чув, як один знавець грецької мови читав у голос дуже виразно твір грецького поета Гомера, і пам'ятаю, що я аж завмер від захоплення при звуках цих плавних ритмічних рядків. Пісня Ігнозі, мовою такою ж прекрасною і виразною, як старогрецька, справила на мене абсолютно таке ж враження, хоча я й був смертельно втомлений подіями і переживаннями останніх днів. «Нарешті, – почав він, – нарешті наше повстання, увінчене перемогою, і зло, заподіяне нами, виправдане нашою силою. Цього ранку наші вороги підвелися і струсили з себе сон. Вони прикрасили себе перами і приготувалися до бою. Вони підвелися і схопили свої списи. Воїни закликали вождів: «Прийдіть і керуйте нами!» А вожді покликали короля і сказали йому: «Веди нас до бою!» Вони підвелися гордо, ці 20 тисяч воїнів і ще 20 тисяч. Пера, що прикрашали їхні голови, покрили землю, як пера птаха, вкривають його гніздо. Вони потрясали своїми списами і кричали: «Так, вони високо здійняли свої списи, що блищали проти сонця. Вони жадали бою, сповнені звитяги. Вони рушили проти мене, наймогутніші бігли, щоб подолати мене. Вони кричали: „Ха, ха, його вже можна вважати загиблим!“ Тоді я дихнув на них, і моє дихання було схоже на повів бурі, і вони перестали існувати. Мої блискавки пронизали їх, я здолав їхню силу, уразивши їх блискавками своїх списів. Я обернув їх на порох громом свого голосу, їхні ряди розкололися, вони розсипалися і зникли, як вранішній туман. Вони стали поживою для ворон і лисиць, і поле бою насотилося їхньою кров'ю. Десь ті велетні, що постали вранці, десь ті зухвальці, котрі кричали: „Його можна вже вважати загиблим“, чиї голови були прикрашені перами, що розвівалися вітром. Вони схилили свої голови,
Але не сон схилив їх. Вони поринули в сон, але це не сон. Вони забуті, вони поринули в пітьму і не повернуться знов. Інші заберуть їхніх дружин, і діти забудуть про них. А я король, подібно до орла, я знайшов своє гніздо. Слухайте, я забрів на край світу під час своїх поневірянь, і ніч була темна, але я повернувся до рідної домівки, коли зайнялася зоря. Прийдіть же під захист моїх крил, о, люди, і я утішу вас, і страх, і смуток щезнуть. Настав щасливий час, час винагороди. Мені належить худоба, яка пасеться в долинах, і діви в крагалях також належать мені. Зима минула, настало красне літо. Тепер зло сховає своє обличчя від ганьби, і благодать розквітне в країні, наче лілії. Радій, радій, мій народе! Хай святкує вся країна, бо в прах повернуто тирана, бо я король. Він замовк, а з густих сутінків лунко прокотилося. Ти наш король. Отже, слова, сказані мною посланцю Твали, виявилися пророчими. Не минуло відтоді й двох діб, а обезглавлений труп Твали вже задубів біля воріт його краалю. Хоробра Гуда. Коли поєдинок завершився, сера Генрі й Гуда віднесли до краалю Твали, куди послідував і я. Обидва вони були ледве живі від втрати крові і крайнього виснаження, та і мій стан був не набагато кращий. І хоча я людина міцна і витривала, і можу витримати куди більше, аніж декотрі, бо худорлявий, неабияк загартований і натренований, але того вечора я ледве стояв на ногах. Коли ж я буваю перевтомлений, рана, колись заподіяна мені левом, особливо сильно мені дозоляє. До того ж, моя голова буквально розколювалася на шматки від нанесеного вранці удару, після якого я впав у непам'ять. Загалом важко було уявити більш жалюгідну трійцю, ніж ту, як ми в той пам'ятний вечір. Ми втішали себе тим, що нам неабияк пощастило, бо хоча наше становище було вельми невтішним, але ми були живі, тоді як багато тисяч хоробрих воїнів, ще вранці сповнених сил, тепер лежали купами на полі бою. Прекрасна Фулата відтоді, як ми врятували її від неминучої загибелі, добровільно стала нашою служницею і особливо піклувалася про Гуда, отож з її допомогою нам вдалося стягнути з себе кольчуги, що безсумнівно врятували життя двом з нас. І тут ми виявили, що суцільно покриті саднами і синцями. Хоча сталеві кільця кольчуги і перешкодили списам стромитися в наше тіло, але зберегти нас від цих синців і садин вони, звичайно, не могли. Фулата принесла нам якесь листя із дуже приємним запахом. Воно значно полегшило наші страждання, коли ми його приклали як пластир до вшкоджених місць. Але хоча вони й були болючі, але не так нас тривожили, як рани сера Генрі і Гуда. У капітана була наскрізь рана в лиці його прекрасної білої ноги, і він втратив багато крові, а у сера Генрі, крім інших ушкоджень, була глибока рана на щеці, яку йому заподіяв сокирою Твала. На щастя, Гуд – добрячий хірург, і, як тільки нам принесли його маленьку скриньку з інструментами, він ретельно промив обидві рани і потім при тьмяному світлі примітивної кукуанської лампи в хатині умудрився досить вдало їх зашити. Після цього він густо змастив рани якоюсь антисептичною мазю, маленький слоїк якої був в його аптеці, і ми перев'язали їх клаптями носової хустки. Тим часом Фулата зварила нам міцний бульйон, оскільки ми були надто слабкі для іншої їжі. Аби як, проковтнувши його, ми впали на купу чудових карос, килимів із звіринних шкур, розкиданих на підлозі великої світлиці колишнього короля. Дивна іронія долі. На власному ложі Твали під його власним плащем спав тієї ночі сер Генрі, людина, яка його вбила. Я говорю «спав», але після денного побоїща спати було, звичайно, важко. Треба сказати, що повітря було переповнене гіркими риданнями і скорботними прощаннями із загиблими. Звідусюди лунали крики і тужливі голосіння жінок,
що втратили в битві чоловіків, синів і братів. Хіба дивно, що вони так гірко плакали, адже в цій страшній битві було знищено понад 20 тисяч воїнів, тобто третя частина кукуанської армії. У мене серце краялося з жалю, коли я слухав ці стогони і ридання по тих, хто ніколи вже більше не повернеться. І лише тоді я особливо чітко усвідомив весь жах того, що сталося на догоду людській марноті. А півночі безперервні крики і голосіння стали потроху вщухати, і нарешті запала тиша, що її подеколи порушували протяжні, пронизливі крики з хатини позаду нашої. Це гагула вила над бездиханним тілом твали. Нарешті я забувся важким сном, раз по раз здригаючись і прокидаючись. Все мені марилося, що я начебто знову на пагорбі, і воїн, якому я власною рукою заподіяв смерть, знову нападає на мене, а то я буцімто знаходився в кільці сірих, здобуваючих собі безсмертя в бою проти полків твали. А то я знов, я бачив, як прикрашена плюмажем скривавлена голова твали котилася повз мене, скригочучи зубами і люто виблискуючи своїм єдиним оком. Але нарешті ця ніч минула. Коли ж настало світання, я побачив, що мої товариші спали не краще за мене. У Гуда почалася сильна лихоманка, і невдовзі він почав марити, та ще й на мої найбільші побоювання харкати кров'ю. Мабуть, це був наслідок якогось внутрішнього крововиливу, викликано відчайдушними зусиллями кукуанського воїна проткнути кольчугу Гуда своїм величезним списом. Зате сер Генрі відчував себе значно краще і був досить свіжий і бадьорий, хоча все його тіло так задубіло, що він ледве міг рухатися, а через рану на обличчі він не міг ні їсти, ні говорити. Близько 8 ранку нас прийшов відвідати інфадус. Він сказав, що не спав цілу ніч і навіть ще не лягав. Потрясіння минулого дня, схоже, мало на ньому відбилося. Це був старий, загартований в боях воїн. Інфатус був дуже радий нас бачити і сердечно потиснув нам руки, хоча його неабияк засмутив важкий стан капітана Гуда. Я помітив, що він ставився до сера Генрі з благоговінням, не мов би той був незвичайною людиною, а надприродною істотою, і справді згодом ми побачили, що вся країна кукуанів саме так і вважала. Воїни казали, що жодна людина не може зрівнятися з ним у бою, і дивувалися, як після такого утомливого кривавого дня він зміг стати до смертельного герцю із самим твалою, королем і найсильнішим у країні воїном, і одним помахом перетяти йому бичачу шию. Цей удар війшов у кукуанів у прислів'я, відтоді прояв виняткової сили або звитяжний подвиг були відомі в країні як удар інкубу. Інфадус повідомив, що всі полки твали перейшли на бік ігнозі і що такі ж прояви покірності виявляють усі воєначальники країни кукуанів. Смерть твали від руки сера Генрі поклала край всім тривогам. Оскільки Скрага був єдиним сином битого короля, і отже для ігнозі не залишилося в живих жодного суперника, який міг би претендувати на королівський престол. Коли я висловив жаль з приводу того, що ігнозі здобув владу через потоки крові, Інфадус знизав плечима. «Так», – відповів він, – «тільки час від часу приливаючи кров, можна тримати в спокої кукуанський народ. Справді, багато загинуло, але залишилися жінки, і скоро підростуть нові воїни, які займуть місця тих, хто поліг в бою. Тепер в Україні на якийсь час буде мирно». Після відвідин Інфадуса того ж ранку до нас ненадовго прийшов Ігнозі. Голова його була увінчена королівською діадемою. Споглядаючи, як він наближався до нас із царственною величчю, оточений підлесливою свитою, я мимоволі згадав високого зулуса, який всього кілька місяців тому прийшов до нас у дурбані прохати взяти його в служіння. І я мимохідь подумав про зрадливу долю і про те, як несподівано змінює свій хід колесо фортуни. «Вітаю тебе, королю!» – сказав я, вставаючи.
«Так, Макмазане, нарешті я король, і все за допомогою ваших трьох правиць». Ігнозій розказав, що в нього все гаразд, і що він сподівається через 2 тижні влаштувати велике свято, щоб оприлюднити свою перемогу. Я запитав його, як він вирішив чинити з Гагулою. «Вона – злий дух нашої країни», – відповів він. «Я маю намір стратити її, але заразом усіх мисливців за чаклунами. Вона вже так довго живе на світі, що ніхто не може пригадати той час, коли вона була не така стара. Окрім того, це вона навчала чародійництву мисливців за чаклунами. Небеса над нами бачать, що саме Гагула запроваджувала в нашій країні таку жорстокість. Проте вона багато знає, – заперечив я. Знищити знання легше, ніж їх зібрати, Ігнозі». «Це правда, – відповів він замислено. Лише вона знає таємницю 3 чаклунів, які перебувають там, де проходить велика дорога, де поховані наші королі сидять мовчазні, і де знаходяться алмази. Не забудь свої обіцянки, Ігнозі. Ти повинен провести нас до копалень, навіть якщо для цього тобі доведеться пощадити життя Гагули, оскільки лише вона знає туди дорогу. Я цього не забуду, Макмазане, і подумаю над твоїми словами». Після відвідин Ігнозі я пішов поглянути на Гуда і застав його зовсім безпам'ятним. Лихоманка, викликана раною, тіпала його не перестаючи, і йому ставало дедалі гірше. Протягом 4 чи 5 днів він був майже безнадійний. Я абсолютно переконаний, що він помер би, якби Фулата так самовіддано за ним не доглядала. Жінки залишаються жінками скрізь, у всьому світі, незалежно від кольору їхньої шкіри. Я із подивом спостерігав, як ця темношкіра красуня, день і ніч, схилившися над людиною у важкому маренні, доглядала за хворим так дбайливо і самовіддано, як досвідчена сестра милосердя. Упродовж перших 2 ночей я намагався їй допомогти, так само, як і сер Генрі, наскільки йому дозволяв його стан, адже він сам ледве рухався, але Фулаті не подобалося наше втручання, і вона ледве його витримувала. Зрештою, вона наполягла на тому, щоб ми передали догляд за Гудом їй одній, посилаючись на те, що наша присутність його турбує. Гадаю, що вона мала рацію. Вдень і вночі вона не склепила очей, відганяючи від хворого мух і даючи йому лише одні ліки – прохолодне пиття з молока, настояного на сокові цибулин з роду тюльпанових. Як зараз бачу я цю картину, що спостерігав ніч у ніч при світлі нашої тьмяної лампи, Гуд, який борсається в мареннях зі схудлим лицем і з блискучими широко розплющеними очима, а коло нього на підлозі, притулившись до стіни хатини, сидить струнка кукуанська красуня. Її втомлене обличчя із оксамитовими очима було сповнене терплячого співчуття, а може це було щось більше, ніж співчуття. Протягом 2 днів ми не мали жодної надії, що наш товариш виживе, і бродили подвір'ям краалю украй згорьовані. Лише Фулата не припускала найменшої думки про це і говорила, що він житиме. На відстані 300 ярдів навкруги головної будівлі Твали панувала повна тиша. За наказом короля всі, хто жив поблизу, були виселені, окрім сера Генрі й мене, щоб ніякий шум не долинав до вух недужого. Якось вночі, на 5-й день хвороби Гуда, перш ніж лягти спати, я, як завжди, пішов його відвідати. Я тихо увійшов до хатини, лампа на підлозі освітлювала постать Гуда. Він більше не кидався, а лежав абсолютно нерухомо. Отже, сталося. Серце моє розкраялося, і з грудей вихопилося ридання. Долинуло до моїх вух, і я побачив якусь примарну чорну тінь біля узголів'я Гуда. Тоді, скрадливо наблизившись, я побачив, що він був не мертвий, а спав глибоким сном, міцно стискаючи своєю схудлою білою рукою точені пальці Фулати. Криза минула, і він мав жити. А так, він проспав 18 годин поспіль. І навряд чи хто мені повірить,
Але протягом усього цього часу ця зрадь... Як тільки в здоров'ї Гуда стався цей злам на краще, він став швидко видужувати. І лише тоді сер Генрі розповів йому, чим він зобов'язаний Фулаті, як вона протягом кільканадцяти годин сиділа при його узголів'ї, боячись зробити щонайменший рух, щоб його не потривожити. На очах моряка виступили щирі сльози. Він устав і негайно пішов до хатини, де Фулата готувала нам обід. Я переклав ці слова і побачив, як спалахнуло її обличчя навіть крізь темну шкіру. Обернувшися до нього швидко і граційно, як дика птаха у польоті, вона тихо відповіла, підвівши на Гуда свої великі чудові очі. «Мій пан забув? Хіба не він врятував моє життя? І хіба я не його служниця?» Треба сказати, що ця молода леді, очевидно, зовсім забула про те, що і ми з сером Генрі брали участь в її порятунку з кігтів твали. Але так уже створені жінки. Я пам'ятаю, що моя люба дружина – чинила так само. Треба сказати, що після цієї розмови я повернувся додому з важким серцем. Мені не припали до вподоби ніжні погляди Фулати, бо я добре знав фатальну влюбливість моряків узагалі і Гуда, зокрема. Я відкрив для себе дві речі на світі, яких не можна уникнути. Це утримати Зулуса від бійки, а моряка від того, щоб він не закохався. Через кілька днів Ігнозі скликав велику раду, так звану Індабу, на якій індуни, себто старішини, офіційно визнали його за короля. Вся ця церемонія справила сильне враження, так само, як і величний огляд військ, що відбувся після неї. Решта вцілілих полків брали того дня участь у грандіозному параді, і перед всією армією їм була оголошена подяка за виняткову відвагу в великій битві проти твали. Кожного з цих воїнів король обдарував великою кількістю худоби і всім надав чин воєначальників у новому полку сірих, що був у процесі формування. По всій країні кукуанів було оголошено, що нас трьох, поки ми ощасливлюємо їх своєю присутністю, всі війська мають вітати королівським салютом і віддавати нам ті ж почесті, що і королю. Було також проголошено, що нам надається влада над життям і смертю людей. У присутності всіх підданих Ігнозі ще раз підтвердив свої обіцянки, що людська кров не проливатиметься без суду і що полювання за чаклунами припинено. По закінченні святкування, залишившись наодинці з Ігнозі в його палаці, куди ми прийшли відвідати його, ми сказали йому, що хочемо дізнатися таємницю копалень, до яких вела велика дорога, і запитали, чи не дізнався й він що-небудь про це. «Друзі мої, – відповів він, – ось про що я довідався.
Це там сидять три величезні статуї, звані у нас мовчазними, яким Твала хотів принести в жертву Фулату. Це там, у величезній печері, глибоко в горах, ховають наших королів. Там тепер можна побачити мертве тіло Твали, що сидить з тими, хто пішов з життя раніше від нього. Там же знаходиться як найглибший колодязь, який вирили давно померлі люди, щоб добути собі каміння, про яке ви говорите. Коли я жив у Наталі, я чув від людей, що такі колодязі є в Кімберлі. Кімберлі – місто в Південній Африці, засноване в 1872 році, своїм розвитком зобов'язане алмазним копанням. Так само у Чертозі смерті знаходиться тайник, який був відомий тільки Твалі і Гагулі. Але Твала, котрий знав про нього мертвий, я ж не знаю ні тайника, ні того, що в ньому знаходиться. У нас в країні існує легенда про те, що багато поколінь тому біла людина подолала наші гори. Якась жінка повела його в цей тайник і показала йому заховані там скарби. Але перш ніж він устиг їх взяти, вона виказала його, і того ж дня король вигнав його з країни в гори, і відтоді жодна людина туди не потрапляла. Це, напевно, так і було, Ігнозі, адже ми знайшли в горах білу людину, сказав я. Так, ми бачили її, а тепер, оскільки я обіцяв вам, що коли ви знайдете цей тайник, і коли там дійсно є каміння, алмаз на твоєму чолі доводить, що копальні існують, увірвав я його, показуючи на величезний камінь, який я зірвав з лоба мертвого Твали. «Можливо, – сказав він, – якщо каміння там, ви візьмете стільки, скільки зможете винести з собою звідси, якщо насправді схочете покинути мене, брати мої. Передовсім, ми повинні знайти тайник, – сказав я. Тільки одна людина може показати його вам – це Гагула. А якщо вона не схоче, тоді вона помре, – суворо відказав Ігнозі. Тільки для цього я зберіг її життя. Заждіть, вона сама повинна зробити вибір – жити їй чи померти». І покликавши слугу, він наказав привезти Гагулу. Через декілька хвилин двоє стражників увели стару відьму, яка обсипала їх прокльонами. «Оближте її», – наказав їм король. Як тільки вони вийшли, ця мерзенна стара купа ганчір'я, бо вона була схожа саме на вузол старих лахів, звідки падали двоє яскравих злих, як у змії очей, впала на підлогу, як безформенна маса. «Що ти хочеш зі мною зробити, Ігнозі?» – засичала вона. «Ти не смієш мене чіпати? Якщо ти мене торкнешся, я знищу тебе на місці. Бережися моїх чар!» «Твоє чаклунство не змогло врятувати Твалу, стара вовчице, і не може заподіяти мені шкоди», – відповів він. «Слухай, ось що я хочу від тебе. Ти покажеш тайник, де знаходиться блискуче каміння». «Ха-ха-ха!» – засміялася стара відьма. «Ніхто цього не знає, я ж нічого тобі не скажу. Білі дияволи підуть звідси з порожніми руками. Ти мені все скажеш, я примушу тебе сказати. Яким чином, королю? Ти сильний, але чи може вся твоя могуть вирвати правду з вуст жінки? Це важко, але все-таки я це зроблю. Як же ти це зробиш, королю? Якщо ти не скажеш, то помреш страхітливою смертю». «Помру?» – завищала вона з жаху й люті. «Ти не смієш мене чіпати, людино, ти не знаєш, хто я. Скільки ти гадаєш мені років? Я знала ваших батьків і батьків ваших батьків. Коли країна була молода, я вже була тут. Коли країна постаріє, я все ще буду тут. Я не можу померти, мене лише можуть випадково вбити, але ніхто не посміє цього зробити». «Все ж таки я уб'ю тебе. Слухай, Гагула, мати зла, ти така стара, що не можеш більше любити життя. Що може дати життя такій відьмі, як ти, що не має ні людської подоби, ні волосся, ні зубів, нічого, окрім ненависті й злих очей? Я зроблю тобі послугу, якщо уб'ю тебе, Гагула». «Ти дурень!» – знову завищала жінка. «Проклятий дурень! Ти думаєш, що життя солодке тільки для молодих? У такому разі ти нічого не знаєш про людське серце. Молодята іноді вітають смерть, бо вони вміють відчувати. Вони люблять і страждають,
Вони страждають, коли їхні кохані йдуть у світ тіней, але старі позбавлені цих почуттів, вони вже не кохають. І вони сміються, коли бачать, як інші йдуть у морок. Вони радіють, коли бачать зло, котре існує під сонцем. Все, що вони люблять, це життя, тепле-тепле сонце і солодке-солодке повітря. Вони бояться холоду, холоду й мороку. І стара відьма судомно і дико зареготала, качаючись по підлозі. «Припини своє злобне шипіння і відповідай мені», – гнівно сказав Ігнозі. «Чи покажеш ти місце, де заховане каміння, чи ні? Якщо ні, то ти помреш негайно ж». І схопивши списа, він здійняв його над нею. «Я не покажу вам це місце. Ти не смієш мене вбивати, не смієш. Той, хто мене вб'є, буде навіки проклятий». Ігнозі поволі опустив спис, і його вістря вкололо купу ганчір'я. З диким вищанням Гагула схопилася на ноги, потім впала і знову почала качатися по підлозі. «Я згодна показати це місце, згодна, тільки дозволь мені жити. Дай мені погрітися на сонці і мати шматок м'яса, щоб його смоктати, і я все тобі покажу». «Гаразд. Я знав, що знайду спосіб напоумити тебе. Завтра ти відправишся туди з Інфадусом і моїми білими братами. Стережися обдурити мене, бо тоді ти помреш повільною смертю». Я сказав: «Я не обдурю, Ігнозі. Я завжди додержую свого слова». Одного разу давним-давно одна жінка показала цей тайник білій людині. І що ж, лихо впало на голову цієї людини. І при цих словах її очі злісно зажевріли. Її теж звали Гагулою. Може, це була я? «Ти брешеш», – сказав я, після того, як минуло 10 поколінь. «Може, й так. Коли живеш так довго, забуваєш. Може, мати моєї матері мені це розповідала. Але жінку ту звали Гагулою. Це я точно знаю». Чертог смерті. Третього дня, після подій, описаних у попередньому розділі, ми рушили в дорогу. Стемніло. Коли ми розташувалися на відпочинок біля підніжжя трьох чаклунів, так називалися три гори, що утворювали трикутник, біля вершини якого закінчувалася велика дорога царя Соломона. Нас супроводжувала Фулата, вона подалася з нами переважно через Гуда. Інфадус, Гагула і загін слуг та охорона. Гагулу несли на ношах, і звідти весь день долинало її бурмотіння і лайка. Гори, або точніше три гірські вершини, що виникли внаслідок якогось геологічного суву, як я вже згадував, були розташовані у формі трикутника. Одна вершина була праворуч від нас, друга – ліворуч, а третя – прямо перед нами. Ніколи я не забуду видовище, яке постало перед нашими очима вранці наступного дня, коли ми побачили ці три верхів'я, осяяні промінням сонця. Високо-високо над нами здіймалися догори їхні снігові вінці. Там, де кінчався сніговий покрив, гори були пурпурового кольору від суцільних заростей вересу. Такого ж кольору були і порослі вересом торф'янисті болота у видолинках на схилах гір. Простісінько перед нами, як біла стрічка, пролягала велика дорога царя Соломона, кружеляючи до підніжжя середньої вершини, що знаходилася десь за 5 миль звідси. Там дорога закінчувалася. Важко описати величезне хвилювання, що охопило нас того ранку. Нехай краще читач сам спробує це уявити. Адже нарешті ми наблизилися до таємничих копалень, які 300 років тому були причиною трагічної загибелі не лише старого португальця, але й його бідолашного нащадка, а також, як ми припускали, і брата сера Генрі Джорджа Куртіса.
Чи випаде нам після всього, що довелося зазнати, краща доля? Їх спіткало лихо, як прокаркала ця стара відьма Гагула. Може, і нас чекає те саме? Так чи інакше, коли ми долали останній відтинок чудової дороги, я не міг подолати відчуття забобонного страху і гадаю, що те ж саме відчували Гуд і сер Генрі. Близько півтори години ми крокували дорогою з-поміж заростей вересу. Нетерплячка гнала нас так хутко, що люди, які несли ноші з Гагулою, ледве встигали за нами, а пронизливий голос старої увесь час вимагав, щоб ми зупинилися. «Ох, обережніше, білі люди!» – верещала вона, виставляючи свою страхітливу зморщену пику за завісок, втупивши в нас пильний погляд своїх палахких очей. «Навіщо так поспішати на зустріч загибелі? Гей ви, шукачі скарбів!» І вона захихотіла своїм огидним сміхом, від якого по моєму тілу завжди пробігали холодні мурахи. На якийсь час цей сміх охолодив наш запал. Проте ми наполегливо рвалися вперед. Нарешті ми побачили просто перед собою велику заокруглену заглибину з пологими схилами, яка мала до дна не менше, ніж 300 футів і більше, ніж півмилі довкруж. «Ви, напевне, здогадуєтеся, що це таке?» – звернувся я до сера Генрі і Гуда, які з подивом заглядали в це величезне воронкоподібне заглиблення. Вони заперечно похитали головами. «У такому разі мені ясно, що вам ніколи не доводилося бачити алмазних копалень в Кімберлі. Можете бути певні, що це і є алмазні копальні царя Соломона. Дивіться сюди», – сказав я, показуючи на твердий блакитний намул, який виднівся подекуди з-поміж трави і чагарника, що покривав схили. «Це типова геологічна формація. Я переконаний, що якби ми спустилися до середини, то знайшли б алмазоносні трубки, заповнені магмою кімберліту або брикчією. Брикчія – гірська порода, що складається із цементованих решток осадкових або вулканічних порід. А зараз погляньте сюди. Я показав на численні пласкі плити з вивітреної скельної породи на пологому схилі копальні, нижче за рівень водостоку, проритого глибокої давнини. А ці плити колись слугували для промивання породи. Біля краю цієї величезної ями, яка, звичайно, була саме тією копальнею, яка була намальована на карті старого португальця, велика дорога розгалуджувалася і огинала її довкола. В багатьох місцях ця дорога, що йшла краєм копальні, була поспіль вимощена великими кам'яними брилами, очевидно для того, щоб укріпити краї ями і запобігти можливому обвалу порожніх сланців, що оточують алмазоносну брикчію. Ми хутко пішли дорогою, гнані бажанням якнайшвидше роздивитися зблизька три гігантські фігури, що бовваніли на протилежному боці величезної ями. Підійшовши ближче до колосів, ми переконалися, це і були троє мовчазних, перед якими кукуанський народ відчував такий благоговійний острах. Але тільки підійшовши у притул, ми повністю усвідомили царственну велич мовчазних. Там, на колосальних п'єдесталах із темної скелі, на відстані 20 кроків одна від одної, споглядаючи дорогу, що тяглася на 60 миль до лугу, сиділи три колосальні постаті – дві чоловічі і одна жіноча. Кожна з них була близько 18 футів завишки від тімені до п'єдесталу. Одна з них зображувала голу жінку і вирізнялася винятковою, хоча і суворою красою. На жаль, риси її обличчя були поруйновані, бо упродовж багатьох століть зазнавали впливу погоди. По обидва боки її голови здіймалися роги півмісяця. Дві чоловічі постаті, на відміну від першої, були задрапіровані в мантії. Обличчя їхні були страхітливі, особливо у сидячого праворуч. Воістину, це була личина диявола. Обличчя того, що ліворуч, було безтурботно спокійне, але спокій цей спричиняв жах.
Воно уособлювало нелюдську жорстокість, ту жорстокість, що нею, на думку сера Генрі, старовину фантазія людини наділяла могутніх істот, які, може, здатні були і на добрі справи, проте споглядали страждання людства, якщо не з насолодою, то і без жодних терзань. Три фігури, що самотньо сиділи у надхмар'ї і століттями споглядали долину внизу, справді спричиняли благоговійний жах. Ми дивилися на мовчазних, як їх називали кукуани, і нас охопило непереборне бажання дізнатись, чиї руки витисали з каменю цих колосів, проклали дорогу і вирили величезну копальню. Коли я приголомшно дивився на них, мені раптом пригадалося, а скільки я добре знаю старий заповіт, що Соломон відрікся своєї віри і став поклонятися чужоземним богам. Імена трьох із цих богів я також пригадав. Аштарет – богиня сиданян, Чемош – бог моабітів, і Мільком – бог дітей Аммона. Я висловив супутникам своє припущення, що три фігури, котрі ми споглядали, можливо, зображують саме ці три божества. Мабуть, у цьому є дещо ця істини, замислено промовив сер Генрі. Він був дуже освіченою людиною і, коли ще вчився в коледжі, досяг великих успіхів у вивченні класиків. Адже давня єврейська Аштарет, продовжував він, називалася Астартою у фінікійців, які займалися переважно торгівлею за часів Соломона. Астарту ж, яку греки згодом називали Афродітою, зображали з рогами, що нагадують півмісяць, а на голові жіночої фігури виразно видно роги півмісяця. Можливо, ці колоси були створені з полі якого-небудь посадовця Фінікії, що управляв копальнями. Хто знає? Ми все ще розглядали ці дивовижні пам'ятники глибокої старовини, коли до нас підійшов Інфадус. Спочатку, підвівши свого списа, він віддав салют мовчазним, а потім запитав у нас, чи маємо ми намір одразу ж увійти до чертога смерті, чи хочемо піти туди пізніше, після полуденної трапези. Він сказав, що коли ми готові відправитися зараз же, то Гагула висловила бажання бути нашим провідником. Оскільки ще не було й 11-ї години, ми, охоплені нестримною цікавістю, заявили, що маємо намір йти негайно. Я запропонував про всяк випадок, якщо нам доведеться затриматися в печері, прихопити з собою трохи їжі. Принесли ноші з Гагулою, і поважна леді спостерігала звідти за нашими зборами. Тим часом Фулата на моє прохання поклала в очеретяний кошик трохи білтонга і двійко гарбузових бутлів, наповнених водою. Прямо перед нами, на відстані десь 50 кроків від спин колосів, здіймалася прямовисна кам'яна стіна, не менше 80 футів заввишки. Догори вона поступово звужувалася і утворювала підніжжя величезної засніженої вершини, яка височила над ними на 3000 футів. Як тільки Гагула зійшла зі своїх нож, вона злобно вищирилася в наш бік і, спираючись на палицю, зашкандибала у напрямку прямовисної кам'яної стіни. Ми пішли за нею і незабаром підійшли до вузького порталу, облямованого масивною аркою. Це схоже було на вхід до галереї шахти. Тут нас чекала Гагула. На її потворному обличчі все ще грала злобна усмішка. «Що ж, білі люди, що спустилися з зірок?» – проскрипіла вона. «Великі воїни Інкубу, Бугвани і мудрі Макумазани, чи готові ви? Дивіться, я тут, щоб виконати волю мого володаря-короля, показати вам скарбницю із блискучим камінням». «Ми готові», – сказав я. «Так-так, укріпіть же ваші серця, щоб витримати те, що вам випаде побачити. Чи йдеш ти з нами, Інфадусе, що зрадив свого володаря?» Інфадус, похмурнівши, відповів: «Ні, я не йду. Мені входити туди не можна. А ти, Гагуло, прикуси язика і остерігайся заподіяти зло моїм повелителям. Ти мені відповіси за них. І якщо хоч єдина волосина впаде з їхніх голів, то нехай ти, Гагуло, будеш тисячу разів відьмою,
але загине страшною смертю. Ти чуєш мої слова? Я чую, Інфадусе, і знаю тебе дуже добре. Ти завжди любив фалькувато говорити. Пам'ятаю, що коли ти був іще дитиною, то погрожував власній матері. А це було не так і давно. Але не бійся. Не бійся, я живу лише для того, щоб підкорятися волі короля. Я виконувала повеління багатьох королів, Інфадусе, поки врешті-решт вони не виконали моїх. Ха-ха-ха! Я йду туди, щоб ще раз поглянути на їхнє обличчя, а також і на обличчя Твали. Іду вже, іду. Ось лампа. І вона витягла з-під свого хутряного плаща величезний видовбаний гарбуз, наповнений олією з нітом із очеретяного волокна. «Чи підеш ти з нами, Фулата?» – запитав Гуд своєю немислимою кукуанською мовою, який він наполегливо удосконалювався під керівництвом молодої дівчини. «Я боюся, мій пане», – боязко відповіла вона. «Тоді дай мені кошик». «Ні, мій пане, куди ти, туди і я». «І справді ж піде бісова дівка», – подумав я мимохідь. «І це створить неабиякі ускладнення, якщо ми взагалі коли-небудь звідси виберемося». Без подальших церемоній Гагула пірнула в непроникну темну щілину, яка була досить широкою, щоб вміщати двох людей, що йшли поряд. Вона пропищала вимогу слідувати за нею, і ми з деяким сум'яттям пішли на звук її голосу. Раптовий шум крил якихось сполоханих нами істот іще додав хвилювання. «Егей, що це таке?» – вигукнув Гуд. «Хтось ударив мене по обличчю». «Кажани», – озвався я. «Ходімо далі». Пройшовши кроків 50, ми помітили, що прохід став начебто світліший. Ще хвилина, і ми опинилися в дивовижному місці, якого, ймовірно, не доводилося бачити жодній людині. Хай же читач спробує уявити внутрішність найбільшого собору, в якому йому коли-небудь випадало бувати, і тоді він дістане приблизне уявлення про розміри гігантської печери, в якій ми опинилися. Але цей храм, створений великим архітектором, природою, був вищий і ширший за будь-який побудований людьми. Вікон не було, але звідкись із гори лилося слабке світло. Мабуть, у склепінні, що здіймалося на сотню футів над нами, були прокладені отвори, у які проникало повітря ззовні. Проте величезні розміри печери були найменш значними з усіх чудес, що відкрилися нашим очам. По всій довжині печери рядами стояли гігантські колони, які здавалися зробленими з криги. Насправді ж це були величезні сталактити. Сталактити – вапнякові утворення, що звисають у вигляді бурульок зі скелі печери. Неможливо передати приголомшливу красу і велич цих білих колон. Деякі з них були не менше 20 футів в діаметрі біля підніжжя, і їх грандіозні й водночас витончені контури зіймалися вгору, просто до далекого склепіння. Інші колони були ще в процесі формування і, за словами сера Генрі, нагадували уламки колон в давньогрецькому храмі, а високо вгорі примарно вимальовувалися вістря величезних бурульок, що звисали зі стелі. У німому заціпенінні, споглядаючи всю цю пишну велич, ми в той же час чули, як триває процес формування колон, бо час від часу з далекої бурульки, що звисала зі стелі, з ледве чутним сплеском раптом падала крапля води, потрапляючи просто на колону, що стояла на кам'яній підлозі. На деякі колони краплі падали через кожні 2-3 хвилини. Цікаво підрахувати, скільки часу знадобиться, щоб утворилася колона приблизно 80 футів заввишки і 10 футів в діаметрі. Я наведу приклад, щоб показати, яким неймовірно повільним буває цей процес. Ми виявили, що на одній із колон витисана груба подоба мумії, біля узголів'я якої виднілося зображення сидячого божества. Це було явно одне з єгипетських божеств, створене рукою людини, що десь глибокої давнини працювала в копальнях. Невідомий художник створив цей витвір мистецтва на рівні нормального людського зросту, себто на висоті близько 5 футів. Очевидно, у будь-які часи було чимало нероб,
від древнього робітника Фінікії до сучасного англійського хлопчиська, охоче, щоб то не було безсмертити себе за рахунок шедевру, створеного природою. Проте, коли ми розглядали це зображення, тобто майже 3000 років по тому, як воно було зроблене, колона була ще тільки 8 футів заввишки, і процес формування її ще далеко не завершився, з чого виходить, що швидкість його дорівнювала 1 футу за 1000 років, або дюймові з дещицею за сторіччя. Ми зробили цей обрахунок біля колони, прислухаючись до монотонного капання води. У деяких випадках сталагміти набували химерних форм, особливо там, де краплі води не завжди потрапляли в одну ту ж точку. Так, одна величезна брила, ймовірно, не менше ніж 100 тонн вагою, мала форму церковної кафедри і була ззовні прикрашена причудовим різьбленим візерунком, схожим на мережево. Деякі нагадували фантастичних чудовиськ, а на стінах печери виднівся красивий віялоподібний орнамент, неначе зроблений зі слонячої кістки, схожий на морозений візерунок на шибці. З величезного головного залу відкривалися численні виходи в менші за розміром печери. За словами сера Генрі, точнісінько, як виходи у маленькій каплиці при великих соборах. Деякі з них були великі, але одна чи дві виявилися зовсім крихітними, і всі вони були дивовижними зразками того, як природа виконує свою роботу, керуючись тими ж самими незмінними законами, незалежно від її масштабу. Одна крихітна печерка була, наприклад, неначе великий ляльковий будинок, проте вона могла б слугувати за архітектурну модель величезного залу. В ній так само падали краплі води, так само звисали крихітні бурульки і так само формувалися білі колони зі шпату. На жаль, у нас було недостатньо часу для того, щоб оглянути це дивовижне місце з належною увагою, бо як на те, Гагула виявила повну відсутність інтересу до сталактитів і, очевидно, прагнула покінчити зі справою якнайшвидше. Це жахливо мене дратувало, особливо через те, що мені страх як хотілося дізнатись, яким чином у печеру проникало світло, чи була ця система створена руками людини, а чи самою природою, і чи використовувалася вона у якийсь спосіб у давнину, що здавалося цілком імовірним. Проте «Веди ж нас, Макдуфе!» Макдуф – шотландський феодал, один із вождів повстання проти короля Макбета. Ми всі намагалися зберігати спокій, за винятком Фулати, яка схопила Гуда за руку, наче в пошуках захисту. «Стає трохи страшнувато», – зауважив сер Генрі, заглядаючи в темне провалля дверей. «Ступайте вперед, квартермейне! Старші входять першими! Не примушуйте поважну леді чекати!» І він ввічливо пропустив мене вперед, за що я в душі ані трохи не був йому вдячний. «Тук-тук!» – стукала по підлозі палиця старої Гагули. Вона шкандибала вперед темним проходом, зловісно хихикаючи. Охоплений якимось передчуттям нещастя, я мимоволі стишив ходу. «Нумо вперед, друже!» – сказав Гуд. «Інакше ми відстанемо від нашої прекрасної провідниці!» Я прискорив крок і невдовзі опинився по хмурій печері близько 40 футів завдовжки, футів 30 завширшки і стільки ж заввишки. Очевидно, колись вона була витисана людськими руками. Це місце було освітлене значно гірше, аніж величезна сталактитова печера, яку ми щойно проминули. Єдине, що я розрізнив у пітьмі, з першого погляду, був масивний кам'яний стіл, що тягнувся уздовж усієї печери, на чолі якого сиділа велетенська біла фігура.
Навкруги столу також сиділи білі постаті нормальних розмірів. Потім мені вдалося розгледіти в центрі столу якийсь коричневий предмет, а ще через мить мої очі звикли до півтемряви, і я побачив, що це були за фігури, і прожогом кинувся геть так хутко, як тільки здатні були бігти мої ноги. Взагалі-то я не з нервових людей, і до того ж зовсім не забобонний, оскільки мав чимало нагод переконатися безглуздості марновірств, але повинен зізнатися, що побачене так уразило мене, що якби сер Генрі не схопив мене за комір, то, чесно кажучи, через 5 хвилин мене не було б уже в сталактитовій печері. Ні за які, хоч усі алмази Кімберлі, я б туди не повернувся. Але сер Генрі тримав мене так міцно, що мені не залишилося нічого іншого, як підкоритися своїй долі. А через секунду, коли і його очі звикли до темряви, він умить відпустив мого коміра і став витирати з чола холодний піт. Щодо Гуда, він тихо лаявся, а Фулата злякано кинулася йому на груди. Тільки Гагула хихикала голосно і втішено. Дійсно, видовище було моторошне. У дальньому кінці довгого кам'яного столу, тримаючи в кістлявих пальцях величезного білого списа, сиділа сама смерть у вигляді колосального людського скелета більше 15 футів заввишки. Вона тримала спис над головою, ніби збираючись завдати удару. Другою кістлявою рукою вона спиралася на кам'яний стіл, як людина, що підводиться зі свого сидіння. А весь скелет нахилився вперед так, що його шийні хребці і блискучий череп, що вишкірив зуби, були напружено витягнуті в наш бік. Порожні очниці скелета втупилися в нас, а щелепи були трохи розімкнені, неначе він от-от заговорить. «Сили небесні!» – прошепотів я ошелешено. «Що ж це таке? А це що за фігури?» – запитав Гуд, показуючи на біле товариство, що сиділо за столом. «А що ж там за предмет, чорт забирай?» – схвильовано сказав сер Генрі, показуючи на коричневу істоту, що сиділа за столом. «Хе-хе-хе!» – сміялася Гагула. «Горе тим, хто входить до чортова смерті! Хе-хе-хе! Підійди, жінку-бу, ти, що такий відважний у бою! Наблизься і поглянь на того, кого ти убив!» І з цими словами стара ухопила його за рукав своїми кислявими пальцями і потягла до столу. Ми пішли за ними. Раптом вона зупинилася і показала на коричневу фігуру, що сиділа за столом. Сер Генрі подивився туди і з криком відскочив назад. Не дивно, що він був так схвильований. Там за столом сидів величезний труп твали, останнього короля кукуанів. Він був абсолютно голий, а голова його, відсічена бойовою сокирою сера Генрі, покоїлася у нього на колінах. Вся поверхня мертвого тіла була покрита тонкою склоподібною плівкою, від чого воно здавалося ще страхітливішим. Спочатку ми абсолютно не могли здогадатися про походження цієї плівки, але раптом помітили, що зі стелі печери регулярно падають краплі води. Кап, кап, кап. Просто на шию трупа, звідки вода збігала, розтікаючись по всій його поверхні. І нарешті проникала через крихітний отвір, просвертлений в столі. Тоді мені все стало ясно. Тіло твали перетворювалося на сталактит. Погляд, кинутий на білі фігури, що сиділи на кам'яному постаменті, який оточував цей страшний стіл, підтвердив правильність мого здогаду. Це, поза сумнівом, були людські тіла, точніше те, що колись було людським тілом, а нині перетворилося на сталактити. У такий спосіб кукуани від давніх давен зберігали тіла своїх померлих королів. Вони перетворювали їх на камінь. Мені так і не вдалося дізнатися, в чому полягав весь метод пертрифікації, якщо він взагалі існував. Окрім того, що померлих садовили навічно туди, де краплями стікала вода. Так чи інакше, вони сиділи за